Людина не зможе жити довго у пустелі. Там немає найнеобхіднішого для її існування. Саме тому Бог створив нашу планету з урахуванням найменших деталей. Все для свого довершеного шедевру – людини. Біологічне різноманіття – це все те, чим наповнена наша планета. Усе працює злагоджено, так як і задумав Бог. Чим багатший генофонд планети, тим простіше наша екосистема адаптується до змін. Господь не очікував, що людина почне нищити працю його рук, ламати систему, тому все летить шкереберть. Тільки уявіть, знищення одного дерева в лісі зашкодить кільком сотням комах, птахів та грибів. Вони харчувались цим деревом, його плодами або просто жили в ньому. Якщо зникнуть бджоли, ми втратимо врожай від квітів та фруктів, які залежать від запилення. А це 90% усіх рослин. Злагоджене існування всього живого забезпечує нас продовольством, ліками та їжею. Руйнуючи біологічне різноманіття, людство повільно вбиває себе. Ще є час все виправити. Ми можемо зменшити викиди вуглецю, економити енергію і черпати її з відновлювальних джерел. Ми маємо нагоду їсти місцеві продукти і більше ходити пішки. Щоб зберегти планету, ми маємо перестати жити одноразово. Принаймні тому, що світ потрібен нашим дітям.